Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про ситуацію на фронті говоримо з лисим із ЗСУ Євгеном Карасем. Перебуваю зараз на нашій тиловій базі в одному з секторів. Останніх кілька тижнів нам трошки вдалося помандрувати по різних ділянках фронту, тому поспостерігав, якби як воно де, що відбувається, як міняється обстановка. Ну, в цілому все, як то сказати, стратегічно позитивно, а так на рівні вже тактичному підрозділів, то весело. Все-таки, думаю, всюди вже прямує ситуація до того напрямку, коли всім цікаво. Коли, ну, можливо, тільки в окремих, що у нас ділянках, там буквально там одне чи два села десь є таке, що ми, нам, ну, важко якби от під обстрілами це отриматись, а в інших, в усіх ділянках мені, ну, з тих, що я, наприклад, багато де продивився, то війна стає цікавою в тому сенсі, що наші збройні сили можуть наносити урон противнику, знають, як це робити, у противника багато проблем, ну, і тому війна стає цікавою. Тобто це вже не ті операції, да, скажімо, там, червня місяця, коли ми стояли там деякі підрозділи насмерть і зазнавали втрат, а у противника було дуже багато засобів ураження, то зараз стає все значно цікавіше. Дивіться, минулу ніч, так, за добу навіть, на День Незалежності, там 189 сирен по цілій країні, цей тероризм, трагедія в Чаплино, оцей терор, він взагалі може якось налякати українців? Бо мені здається, що ми абсолютно незламні в цьому плані. Ну, слабенька. Я, чесно кажучи, вчора чекав до останнього, не дочекався, такі почало прилітати, але ж, ну, дуже слабенька. Тобто на рівні держави, яка в лютому просто принизила Збройні Сили Російської Федерації, то на такому, на рівні привітання от нашого Дня Незалежності, ну, ці такі мелкі ударчики, такі воно ж, причому це ж як такі кишенькові злодюжка, тобто кудись там підбіг, щось там пульнув і давай тікає. Тобто немає якогось там масштабу, системності, там масових руйнувань. Ну, навіть прифронтові міста, якби так, дуже, скажімо, того, що ми очікували, скільки ми днів попереджали всіх, ховайтесь, то, ну, все-таки Росія матушка вже і здихається, і видихається, і скоро буде просто дурно пахнути. Це очевидно помітно. Financial Times все одно пише, що от Путін, там, росіяни готують наступ, і до кінця осені вони зроблять якийсь масштабний наступ в цілому, по цілій лінії фронту. Віриш в це? В них є взагалі ресурси хоч якісь? Справа в чому? В чому прогнозувати стосовно росіян? Це така складна річ, тому що їхній ідіотизм, він інколи творить дива. Але завжди це дива добрі. От вернемося, да, до того, що ми очікували від них в лютому. Чи вони могли піти на Київ? Тобто, ну, по всій логіці військових законів, статистики і цифр, не могли вони піти на Київ. Ну, вони пішли. І пізніше ми ще будемо неодноразово констатувати, що це було максимально правильне рішення з боку Росії. Єдине, що я би собі так ризикнувши допустити таку думку, що ми пошкодуємо, що вони не напали на Львів і Волинську область, тому що зараз би вже бої йшли за те, аби там відновлювати гуманітарне постачання електроенергії там в Подмосков'ї, тому що між собою там російські банди би чубились, кому енергія піде. А мої миротворці кажуть, ні, вони підуть всім, тому що щоб у вас був інтернет, ви бачили по трекеру, як до вас поступають унітази, і в принципі ваші племена вже нарешті можуть залишити всю проблему, всю планету в спокої. Але цього не сталося, тому що вони не пішли на Львів, на Волинь, тільки на Київ пішли. Я до чого це кажу? Вони то можуть піти, і вони, мабуть, і сходять, але це ж наші просто війська всі будуть так от дивитися, куди воно пре, що відбувається. Тобто воно попри, от піде там в атаку рота, а за цією ротою нічого не буде. Я, до речі, бачив це все. Я це бачив, це була Київська область. От якраз ми ж тоді не знали, що вони виздихують. Тобто ми, ну, дивимося, якісь ідуть бої, якби бої, вроді би все цікаво, але якби ж ідуть бої. І от, я не знаю, можливо, це взагалі був у них останній наступ на Житомирській трасі. Це було Бузова, містечко, село, і поруч ще було на сторону Фастова, там через Бишов, здається, десь вони йшли. То це були дві які атаки. Тобто виїжджає просто тоді, от там 10 танків виїхало, один танчик підбило, всі решта розвернулись і повим так поскакали назад. Ну, тобто чистої води, як от кабанчики.
кабанчики вибігли, так потім злякались і так одного оставили, і остальні потік, давай тікати. Або ну, те, що була там атака на Бузову, то пішло щось там 30 піхотинців. Ми не знаємо, може їх там рота була, але ми бачили, тобто, що там чоловік 30 їх пішло. Вступили там в перестрілку з розвідкою Нацгвардії, які були сковані, потім щось виїхала, якась там бронетехніка, щось постріляло, і давай всі тікати. Тобто події позбавлені грузу, наступати на село, де сидить якби на мінімум дві роти, наступати взводом, реально наступати, вони ж дуже близько підійшли. Тобто просто що тоді всі спрямовані були наші трошки на інший напрямок, дивились, і не думаю, що вони от звідти поповзуть. Так би зазнали вони ще більших втрат. Тобто це все події позбавлені якби раціональності і глузду, але ж вони це виконують, тому що стоїть приказ. Відповідно, можуть десь піти, але це ж буде, мабуть, і прекрасно. Ми розуміємо, що насправді зараз чому немає якби більш активних наших наступальних дій, тому що ми дозволяємо зараз росіянам ще імітувати ці от свої атаки, тому що в любій атаки вони несуть значно більші втрати. Тобто навіщо нападати на росіян, коли вони зараз не нападають, не маючи до цього спроможності. Тобто це прекрасно. І ми бачимо, що зривається максимально усі їхні темпи по повторному забезпеченню військами, особовим складом, там, і, я думаю, йдеться вже і про матеріально-технічний стан їхніх новостворених частин, вже не кажуть про те, що там ну, кадрово і структурно вони творюються неправильно. Це сама є критика російських військових, що ці от батальйони добровольчих, як вони їх називають, легкої піхоти, ну це собирають бомжей якби за рублі, щоб типу іди зароби бабок. То ці батальйони ще створюються по неправильному принципу, це просто окремі легкі батальйони. Замість того, щоб відновлювати частини кадрових військових сил, яких вже там, ну, у них в штатці є там озброєння там і так далі, вони роблять нові батальйони легкої піхоти, якийсь генерал собі робить таким чином, я знаю, як це цим прикол. Тобто це видно, у тебе є 200 ванюшек, 30 із дурдома, 50 пробуханих і ще десь там у 30 ну, паралізовані ноги, тому що вже спірт якби змішався з кров'ю, там з лімфою, ну, ті важким пересуватися. Ти можеш все це войско почесно відправити, наприклад, якусь там 200-ю бригаду, там 300-ю бригаду, і то те, що у тебе буде просто ну, 300-я бригада, вона відновила боєздатність. А ти можеш всього зробити цілий новий батальйон. І взяти 30 алкоголіків в 300-ю бригаду, а решту якби, в новий батальйон, і у тебе вже бригада встановлена, батальйон создан, Путін, розпишись, все, ми вже, коротше, вже йдемо з Кенінсберга на Варшаву. У них же ж така логіка, тому спроможність бойова цих підрозділів самими росіянами ставить під великий сумнів. Тому я от уже на рівні своєму, я не генштаб, мені можна помилятися, я би вже такі проводив заклинання і прогнози, що великих атак, ну таких, щоб вони десь пролізли там, ну хоча б кілометрів на 10, уже у них не буде взагалі. Але там побачимо. Слухай, але й алкаші не хочуть іти в ці батальйони, вони ледь-ледь назбирують. Ну, тут треба розуміти руську душу. І є цей нетленний текст, тут я його публікував в Телеграмі, треба його знайти. Треба його знайти якусь, як от, на случай переговорів з російською армією, от візьміть оцей от текст. Це пригодилось би, в принципі, в любій країні НАТО. Де йдеться, ми неправильно оцінюємо, якби, русських. Коли ми сміємося з грабових на Ладу, коли ми сміємося з того, що вони десь йдуть воювати там за 100 тисяч рублів, які їм виплачують там в три заходи, тому що ну, він би взяв і втік. Причому ми такий недостатньо усвідомлений, з ким ми маємо справу в Україні, би сказав би, так ні, ну а в чому ж прикол? Наприклад, Ваньке дали 100 тисяч рублів, він їх украв, ну його ж посадять, ми самим тікати. А це в Росії так не працює. Тобто він їх украв, два тижні бухав, а потім його спіймали, посадили в тюрму, в нього в житті нічого не помінялось. Ну він два тижні бухав. Тому для Ваньки це якби цілком нормальний сценарій. Це у нас би немає ну, смисла утікати якби, з контракту, якщо тебе знайдуть, там посадять і що ти вкрав. А у них би це сработає, тому у них видають в три заходи гроші. І ну, для русского чоловіка отримати от, просто ці от, 10 тисяч рублів, скільки там їх виплачують. Це якби ну дуже вагомо. Їх насправді оскотинили до того стану, що нам важко зрозуміти. У нас не лишилось таких любенів. У нас навіть наркомани, я думаю, ну тому що вони все одно живуть в соціумі. Важко вже якби важко хворі наркомани. Я думаю, вони все одно зберігають більші ознаки соціалізації і якихось життєвих цінностей, чим русські з якогось там, от прості господі, там Іркутська, якогось там Кемерова і так далі, Омська, оце. Тому
їх набирають, але набирають вже безпосередньо людей, які, видно, з трудощами можуть говорити. Вельми умовно ці підрозділи боєздатні, але вони мають, так як вони дикі племена, то вони будуть наступати. Но, скажімо, це все йде як просто тітушки на війну, які не будуть кадровими частинами, які не будуть виконувати стратегічні або оперативні задачі, але будуть створювати проблеми і, можливо, досить масштабно там, в тактичному розмірі. Тобто постійно буде оця якась там, як то кажуть, штовхай, забирає оце от, одне село ми взяли, друге село вони взяли, от, підігрівати лінію фронту, вони зможуть довго, і, але ж ну, кожен такий підігрів – це в будь-якому випадку бої, це важкі бої і так далі. І це буде створювати нам ну, великі проблеми, якби, от, як в військовій машині. Десь робить перепони. Але стратегічно, так, да, це нічого не значить. Слухай, а тік-ток війська Кадирова, вони ще є? Бо щось останнім часом так замовкли. Я думаю, що ну, вони вимушено мають десь перебувати, тому що у них там ну, між собою велика гризня в російських структурах. Якщо б кадировці геть втікли, ну, це би сильно обурило російських офіцерів Генштабу. Вони сказали, слухайте, вони нас гвалтують, грабують, б'ють, принижують, ставлять на коліна, знімають кумедні ролики з нашої армії, з Москви, там, з Пітера. А де, чого ж вони не воюють взагалі? Тому я думаю, у Кадирова назначено десь там чергову роту, яка десь в Маріуполі ще намагається знайти з руїн розбитих будівель, витягнуть там дрешки кондиціонерів, якихось там зарядних пристроїв для айфонів, щоб це все кудись продати. Я думаю, десь у них щось от трошки воно воює. Але також, щоб на лінії фронту десь ми вже зустрічали, їх не пригадую, щоб десь казали, що були кадирівці. Десь вони, мабуть, поштучно, вони ж трапляються, бо у них є, була така якась цікава історія, от Сєвєродонецьку я зустрічав, що якби, кадировці ведуть в бой ополченців. Але це, ну, це штучні якісь історії, і то не факт, що це кадировці, це просто можуть бути якісь кавказці, а кавказці там багато різних видів, тому можливо, що їх практично не приймають в участі бойових діях. Ми бачимо і від них якісь звернення, увесь цей медійний гул він стих. На півдні ці племена хочуть організувати псевдореферендуми, а вони встигнуть їх, чи контрнаступ буде швидшим? Я щось так дивлюсь, от мав же бути трибунал в Маріуполі, і вони з ним сильно передумали. Я так дивлюсь, на ДНР Зеленський мав бути, потім Зеленський заявив, а їм зараз треба мир, Росіям треба перемир'я, треба виграти час, і вони вимушено слухають дуже уважно кожну нашу заяву. Тому ми бачимо, що з трибуналом не склалось, можливо, і з референдумом не складеться, і ще й на це дуже сильно накладається кількість колаборантів, які то вибухають в повітря, то у них там якісь жести доброї волі, то отруївся, то напився і розбився. Це все дуже сильно справляє враження на племена, і вони думають, що в принципі може краще лишитися от, в українській цивілізації. Не спішити з референдумом, подивитись, як воно там буде на зиму. Я не здивуюся, якщо вони його відтермінують або перенесуть, або він буде просто фізично зірваний вже нашою стороною. Щодо зими, знаєш, в «Іграх престолів» постійно наголошують, що «Вінтер із камін». Наші війська готові до зими? Я думаю, умовно не готові, але це все буде от авралом уже перекроюватись в ході от уже безпосередньо настання перших холодів. Я думаю, що зараз багато хто не задумується там за екіпірування, якісь такі речі для автотранспорту, там специфіка там шини. От особливо я би акцентував, якщо військові дивляться, це запасатись шинами. Тому що це суттєво покращить якби автомобільну спроможність, навіть якщо автомобіль там старенький і так далі, але хороші шини. Ну і щоб воно не застрявало, тому що застряв автомобіль, чим його тягнути там і так далі, і так далі. Тому в будь-якому випадку ну, війна робиться такими авральними темпами, як не крути, просто через її масштаб. І тут ну, ніхто до цього не готово було, навіть все НАТО нам стільки зброї не може дати, якщо би і хотіли. Тобто у них реально просто на такі масштаби ніхто не був готовий. От, тому авральні темпи накладають свої відбитки. Звичайно, проблематика певна є, але ну, кризи якоїсь там не буде. Не буде такого, що там голі, босі, щось там геть все не їздить і так далі. Я думаю, у росіян буде ситуація в рази гірша, тому що там не можуть собі дозволити ще просто половину грошей підрозділу розкрадати. У нас такого дурдому немає.
і в Росії в цілому до армії, до її забезпечення відноситься так, типу, що на бумажі, на паперах написано, що все має бути. Тому у них реально, я так розумію, стоїть наказ навіть ФСБшникам і прикордонникам підкошмарювати оцих от бомжеволонтерів, які племінам щось там тягнуть з Китаю чи откуда там замовляють з Москви хендмейд, щоб таким чином не псувати картинку, що в армії чого-то ні. Тому у них вони зустрінуть зиму в будь-якому випадку з гіршими умовами для особового складу, для техніки, чи ми. Я знаю, що прогнози річки, звичайно, ну така собі. Як думаєш, Херсон до зими повернемо? Да. Стосовно темпів, я от уважно стежу. От буквально сьогодні пан Буданов, видно, знаючи про наш ефір, дав нам відповідь, тому що стояло питання про те, що серпень нас жде дуже цікавим. І серпня лишилось небагато часу. Він уже був дуже цікавим, тому що те, що сталося в Криму, це суттєво міняє як психологічний розклад і на театрі бойових дій, якби от, бачення росіянами, що з ними буде відбуватись. І пан Буданов, якщо не помиляюсь, в інтерв'ю, мабуть, вчора, це керівник УРА, заявив, що серпень ще не кінчився, ви ще не спішіть. Тобто я не здивуюся, якщо зараз ще щось відбудеться дуже цікавеньке. І я от вчора зустрів якраз з Донецької, донецьких мобілізованих, їхні там такі централізовані паблік їхньої піхоти. І вони пишуть, якби, що з усіх цих ударів, які робить українська армія, не треба бути якимось експертом, щоб розуміти, для чого це все робиться. Удари по складах, по мостах, по скупченню військ. Тому що це все, по суті, йде просто підготовка для наступу. Єдине, що я бачу, що розвиток подій, він наштовхнув, очевидно, наше командування на те, що зараз ще немає потреби спішити безпосередньо з піхотними наступами, якщо просто можна безкінечно, от кожного дня взлітає повітря 3-5 складів. Можна вже безкінечно винищувати ці склади. Тобто я думаю, що, можливо, наше командування не очікувало від них таких глупостей, що можна буде це робити от просто так регулярно. Тому зараз прічно, що ще можна певну кількість часу просто довинищити все, що погано лежить, і дуже хороша ціль, а вже потім займатися безпосередньо піхотним наступом. Ну і тут яка йде ситуація. Я думаю, що ще наше командування є гнучким, в тому сенсі, що наступ не обов'язково може бути на Херсоні. Розглядаються там різні, я думаю, комбінації, і можуть бути певні сюрпризи. Росіяни теж озвучили, що вони думали, що ми будемо на Ізумському напрямку їх підрізати. Ну ось Ізюм, вони вже були переконані, що буде наступ на Ізюмі. Вже пройшло десь півтора тижні, там не сталося цього наступу. Тому я думаю, що зараз просто вибирають найбільш зручні умови, мацають обстановку. Ну, Херсон до зими, я думаю, про його звільнення стоїть не просто якийсь там план, або це якась може бути одна з операцій. Я думаю, що це да, стоїть стратегічна задача для Збройних сил. От десь до листопада місяця звільнити Херсон. Ну, побачимо. Я думаю, що на це шанси є, якщо піде кілька там факторів. Командування так і працює, командування просто розраховує вірогідність, вона має бути дуже високою. Але я думаю, що війна розвивається зараз у нас так цікаво. Цікаво, нетипово, і може бути фактор жесту доброволі. Я думаю, на Херсоні жести доброволі вже були, коли вони Чорнобаївки удрали. Колись, ще, здається, ще під Києвом були війська, і у них був момент, коли після дуже сильних ударів по Чорнобаївці, вони подумали, що якийсь буде контрнаступ, і вони почали масово відводити війська. Тобто у них вже є позитивні навики, рефлекси, тобто вони вже дресировані. І я думаю, що це дресирування на Херсонському напрямку, вони... Оставляйте гроші. А не за смерть. І я думаю, що будуть оттікати, будуть от надувні човни, оце все буде дуже весело переповзати через херсонські плавні. В Криму бідкаються, що в них провалився пляжний сезон, зато сезон бавовни в них чудово триває. Довго буде, як думаєш, цей сезон в них? В Криму його перетворили на військову базу, і вони просто не думали тоді в 14-му році, що це буде військовий полігон. Фактично, кримські військові бази, такі класні в цих от на відкритих ділянках, в степах, полях,
то я думаю, там будуть просто обкатуватися всі можливі види от озброєнь дальнобійних України. І я думаю, що оборона там буде тривати дуже довго. І чим приємно, що кросіяні, вони будуть сповна платити ціну за те, що вони захотіли поганий інтернет в Криму, захотіли, щоб там сюди були в тому числі там затягнули, якщо не помиляюсь, і ядерні частини ядерної зброї, що в 2015 році. От вони за це заплатять сповна, тому що якщо Херсонська область, там, скажімо, буде швидше визволення, то і там будуть бої до того часу, які визволять, то в Криму, аж поки ми не дійдемо до Сімферополя, до того часу там буде прилітати. Тому до бавовни треба готуватися, у них буде різні сорти, якби і зимня, і, думаю, і весняна. В Криму буде просто прекрасно. Ще хотів запитати тебе, що думаєш про вбивство Дар'ї Дугіної? Це донька, так, пропагандистка і донька ідеолога «Руського міра» Дугіна. По ній я собі дозволю там посміхатися, тому що це комбатант була, це була людина, яка виносила якби криваві судження, яка роздмухувала війну, яка пропагандувала смерть. І я навіть, мабуть, все-таки присвятимо їй певну увагу. Я знайшов ще там кілька роликів таких кумедних. Це насправді певною мірою теж психологічний розлом от цієї епохи війни, тому що це вже повністю війна починає забирати оце от московський істеблішмент, оцих пригадованих розжигателів, які в принципі були переконані, що до них воно не дійде, і в цьому був в принципі путінський консенсус. Він полягав в тому, що війська собі воюють. Uh-huh. А Москву, там, Пітер, це не буде стосуватися. Вже це стосується, я справді не здивуюсь, якщо до цього причетні російські спецслужби, тому що Путін, Дугін, насправді вже даненько був таким клоуном, не сильно впливовим, але не сильно впливовий він вже, тому що він вже все написав свої ці от, як то не сказати, пасквілі, які просто є, по суті, такою еклектикою чужих якби матеріалів. Тобто він не є сильно видатним мислителем, просто, скажімо, як м'ясорубка, перетравив і подав росіянам оце от гібрид чужих думок різних філософів попередніх. То він не складав для держави вже якоїсь такої цінності, але він міг складати проблему і цінність, як саме оце от їхні такі, як наскільки русський може бути мислителем для от їхніх цих племен, які міг, бо він робив такі смутні заяви. У нього були заяви щось там про критику влади, там перейдемо на якісь там воєнні рельси. І ми не знаємо, хто це слухав. Могло бути кілька генералів Генштабу, могло бути кілька ФСБшників, які реально дуже сильно десь на його ці от пасквілі підсіли. І я не здивуюся, якщо справді з ним вели перемови, там вже саме в Кремлі серйозні розборки. У них є не тільки там от ті, хто там думають, ой-ой-ой, Путін загрався, нам хана, а є і ті, хто там думають так. Ми маємо відсторонити Путіна, тому що дід наважав, але в той же час ми будемо далі протистояти Заходу, Україні, просто хоч якось на ходу перепоміняти от коней на переправі. Тобто у них там дуже різні цікаві кланові розбірки. Я не здивуюся, якщо один з кланів, наприклад, почав працювати з Дугіном, десь царська охранка, у них і так, кого могли з очевидних відомих людей перебить, пересадали, і царська охранка трошки перепудила, принесла бігом, прискакали до Путіна. От ми знаємо, що Дугіна задіяла там якась там групіровка таких-то генералів, от у них там цей, а раптом він призведе до того, що вони ж дуже дуже бояться, і вони гіперполізують любі загрози. Вони відразу їх множать x10. І вони там приписали йому, що ти за Дугіна, там, наприклад, не знаю, там 50 офіцерів Генштабу, там і 20 ФСБшників, і 40 там медійників. Вони займуть лінії такого та клану. І Путін каже: ну давайте його просто грохнемо. Генералів та і інших оцих опозицій. Ціни якийсь там клан грохнути не можуть, тому що за генералом стоять бабки, корупція, схеми, mm-hmm. якісь там війська, товариші, там всі разом десь свинячили, падали, повзали п'яними десь там в бані, цілували ось це бидло. І таких вони прибрати не можуть так, тому що буде зараз особливо батьковий час, і коли куча поразок, буде багато смути. А Дугіна, хто за діда буде мстити? У нього ні грошей, ні впливу, нічого. Ну там гроші тільки є, якісь там, то що йому там держава трошки йому відсипає, там, не трошки, це достатньо суба. Але це не великі суми кланові. Відповідно, я реально не здивуюся, якщо його прибрали. Хотіли прибрати, для цього заготували от уже наперед якусь цю баришню, яка типу щось там азовне, це просто кумедно.
І це можуть бути внутрішні кланові розборки. Для Росії це не новина. Путіну не перший раз вже вбивати своїх і військових, і генералів, а зараз він вже не може вбивати генералів. Якщо не помиляють, коли вони там Лебедя, наче вони грохнули, там літаку розбились. Там куча генералів в Чечні порозбивались, тому що Путін боявся конкуренції. У 2000-х роках купу російських генералів тоді просто прибрали. Це відома статистика, її кожен може нагуглити. Так от, і Дар'я Дугіна, вона вже в цій всі жертві, неважливо, чиї це були спецслужби, вона стала, от по іронії долі, багато розповідала про війну, там, про смерть, там, про те, що українці там не нація, там, це взагалі не люди. Ну і от сіла в крузак, видно, там включила в свій айфон 13-й навігацію, куди їхати, но не доїхала, тому що кінцева зупинка виявилась пекло. І зараз, якщо аналізувати її матеріали у Дар'ї Дугіної, це насправді дуже класний, вони обрали як символ такий, що от Дар'я Дугіна – символ там руського сопротивлення. А я просто бачу, які символи. Я бачу баришню, яка сиділа на бюджетних коштах, яка була там з буржуйським айфоном, на японському, злих японських імперіалістів крузаке. Плюс її матеріали, от вона на форумі там «Армія 2022» виступала, і вона, виступаючи, вживала купу англіцизмів, там якийсь там мепінг, щось там ком'юніті. Я бачу з цього глибоку таку вторинність, інтелектуальну другосортність, відсталість і залежність. От це ж типу була передова, це ж дочка Дугіна. А вона вся пронизана от отравою западного міра, от западничества. І я насправді здивований. Тобто це, по-перше, ну не з великого ума, навіщо вживати термін мепінг. Тобто це там, ну, карти пов'язані, скажи там по-русски. Там. Ну, тобто це, в принципі, якби, з філософської точки зору, це трошки глузливо, коли ти використовуєш там складні типу слова, щоб якось набити собі мудрості. Ну, тому це в цілому комічний персонаж. І я би, скажімо, я на собі над цим задумався. От уявіть, Дар'я Дугіна, сіла в УАЗ Патріот, хай там форсірний, хай там навіть двіжок уже буде от якоїсь там Тойоти, ну УАЗ Патріот, такий, коротше, камуфляжний у нього, там лебедка, хай там навіть кондиціонер, а я такого там Урала, хай він там навіть не холодить, а гріє, але все одно якийсь там совєтський кондиціонер, у неї в руках китайський телефон, там Meizu якийсь, і вона, наприклад, реально от на цьому бабаре їхала цього фестивалю і зірвали. І ти потім читаєш, наприклад, її статті, і ти бачиш, що вона там, навіть, наприклад, там писати не вміє, але зато пише все по-русски. Ну, мене би, наприклад, це би більш злякало. Тобто я подивився би, що у них є така от їхня печерна, така варварська інтелігенція, яка надморожена. Каже, ні, мені не треба оці от, коротше, снікерси, айфони, у мене є Meizu, у мене є тульський пряник, і от я оцю, я за Русь. Ну, тобто я бачив би, що людина, яка готова віддавати щось, свою зону комфорту заради якихось там вищих цілей. А тут, якби, ну, тилова пропагандистка з 13-м чи там якимось айфоном і на пратіку чи на крузаку, це дуже глузливо. І те, що саме в пекло її забрали таким шляхом, це от черговий такий іронія долі над руським міром. Зараз збирають підписи у петиції, щоб Євген Карась очолив СБУ. Навіщо тобі Служба безпеки? Обов'язково підпишіться в петицію, шановні громадяни, тому що там важко їх підписувати, я розумію, всім впадло. От, ну треба, тому що якийсь козак, це не я подав саме собі цю петицію, і, на жаль, подав навіть без опису. Я би, якщо подавав би, то у нас би був там опис щодо чого. Ну, а на жаль, просто козак якийсь з мого там телеграм-каналу прочитав і подав мене. Це треба робити для того, щоб там моя мордяка, як уособлення певне, якби людей, які пішли воювати, які воюють, щоб ми десь там фігурували, в тому числі от в цих от державних думах, тому що в будь-якому випадку. Військові в майбутньому складуть значну частину якби нашої військово-політичної еліти, тому що якщо ми оглядаємося на Ізраїль, наводимо приклади, то треба розуміти, що там в кого не тикне, той генерал був спецназу, той був поранений, у того там син загинув, родич загинув, тобто це все були бойові офіцери. Тому Ізраїль так стійко живе, працює, розвивається і може досягати якби стратегічних цілей. Тому що що, а хоча б вже стратегії армія, тим більше офіцерський досвід він гарно вчить. Тому це лише один з знакових таких має бути сигналів того, що от народ підтримує, народ вже якби вимагає, нагадує владі, що є військові, і це час військових. Я не думаю, що мене призначать головою СБУ, але, скажімо, в будь-якому випадку це позитивні сигнали. Це позитивні сигнали і... Зараз, скажімо, тим більше, коли чим більше буде спокійніше на фронті, або чим більше будемо перемагати, тим більше буде появлятися різних з минулого персонажів, там ТРО Мюнхена, там ТРО Монако, які будуть приїжджати, і вони от уже, я ви розумієте, я на 180-й день, я не побоявся, і я вернувся у Львів. Я смілива людина,
давайте мені державні посади, то буде таких персонажів ще більше, їх відсікати, це буде затратний процес. То треба відразу вже готувати суспільну думку, що ці персонажі вже в минулому, вже будуть нові часи, нові імена і нові кадри і призначення. Хоча багато хто мені там в коментарях щось там пише, ой, Каргась, там і СБУ, там, а що ти можеш СБУ? Ну, це кумедно, тому що, в принципі, я багато років стикався з профілем роботи СБУ і багато, ну, навіть, скажімо, в часи Януковича ми ж вижили, попри те, що СБУ своя задача нас знищить. Ми вижили, ми добилися цілей, і ми виживали, якби, тоді взагалі без грошей, без нічого, як партизани. І дуже багато хороших добувалося результатів. Зараз постійно на лінії фронту, чи серед пропагандистів виникають ті чи інші персонажі, до кого я десь інколи навіть своєю особисто руками там докладався, в, десь там, коли ми з ними, була у нас вулична герилія там по всій Україні. На цій ділянці теж би мог бути корисним, це 100%. Хоча в даному випадку ця петиція має більше символічно політичне суспільне значення, і перш за все це буде от такий от гарний сигнал суспільний від народу. Тому ми її дозбираємо. У нас там ще 70 днів. Я думаю, ми там її вже днів за 10 збираємо. Так що це не зовсім іронія. Ця петиція, це не зовсім є просто гумор. Це в тому числі, якби є такі, от, ну, для чого петиції робляться. Це елемент якби суспільної публічної політики. Арестович обережно так натякнув на президентські амбіції. Які в тебе політичні амбіції загалом? Чи ти будеш допомагати Арестовичу в його прагненнях таких? У мене немає якихось визначених зараз що тут, і щось там мрій, сподівань чи бачень. Тобто я собі виконую свої задачі, розвиваємося. Стараємося захопити ще нові сектори, тобто я до того, армія нормально робить квадратними, тому що коли квадратний, то воювати легше. От. А мені доводиться бути таким шестикутним, виконувати ще задачі, постійно набираємо нові якісь там сектори, там встигаємо там і те, і те, і те, і ще хочемо розширятися. Тобто у нас, ну, в підрозділі люди, окрім того, що вони просто кадри військовослужбовці, ми ще паралельно їм долучаємо, кажу, а ти от будеш займатися там такою там агентурною роботою, а ти от там допомагати волонтерам, а ти будеш там шукати інформацію, а ти от вести ще той проект. Ну от, ми навіть зараз в журналістику, зараз у нас знайома редакція, вона просить допомогти їм з пошуком от кадрів, зараз будемо ще сприяти і шукати в тому числі, я думаю, якісь і кошти для журналістської агенції розслідувань, щоб от в тому числі, як уже направлений такий буде у нас локатор в тінь підсвітлювати різні розслідування. Тобто в самі різні сектори лізимо, і ну, я знаю, що без діла я не лишусь. Буде це виконавча влада, мабуть, буде трошки простіше, буде це якась там політика. Ну, в політиці просто більше балагану, а менше директивного впливу. Тобто, ну, виконавча влада – це певна стратегія, виконання, якби ресурс, і ти відразу на нього впливаєш. Політика – це там закони, галас, публічний вплив. Це мені набагато більш зрозуміло, але, в принципі, в будь-якому форматі, я думаю, ми будемо приймати участь, коли, ну, якщо закінчиться там, скажімо, наш етап уже служби в Збройних силах України. Хоча до цього, я думаю, ще довго, тому в будь-якому випадку про це наперед не загадуємо, і воно буде, як буде. На сам кінець, Євгене, давай не якщо, а коли дійдемо до Кремля, що ти напишеш на стіні його? На Леніна не ссать. От, тому що ми розуміємо, така штука, багато хто помилково думає, що от я там в Фейсбуку записано, як Євген карать. Всі думають, що це за те, що я кровожерливий, це насправді просто Фейсбук банить, а за карася, а за карать не банить. То я насправді без всякої іронії стверджую, що коли будуть введені на територію племен от, постросійської федерації українські миротворці, то там рівень життя середньостатистичного росіянця суттєво покращиться. З тої причини, що зараз є масовий системний грабіж, і, в принципі, на даний момент вони, без всякої іронії, наші союзники. Вони нас не люблять, але вони наші союзники, тому що до нас вони не доберуться там. Фінансово-політичні еліти Екатеринбурга, там, Заурал'я, особливо Далекого Сходу, вони всі наші союзники. Вони всі ненавидять Москву, московський спрут, і вони всі хочуть, щоб припинився цей процес просто галактичного викачування коштів з Росії. Відповідно, коли ми цей процес
перервемо, кошти залишаться в республіках. Цих коштів вже буде разів в 3 менше, тому що значна частина цих коштів піде як репарації на відновлення України. І плюс стане менше коштів, тому що природний газ, алмази, інші корисні копалини будуть поступати якби по демпінгових там дешевих цінах на там ринки Європи та України. Тобто це будемо закупати значно дешевше. Тому коштів в республіках поменше, там якась республіка там Сахатія, Бурятія і так далі. Но за рахунок того, скільки крала Москва, навіть при зменшенні бюджетів, навіть при виплаті репарацій, все одно безпосередньо Буряту, Удмурту, Іркутчанину попадати буде реально в рази два більше, ніж було при Москві. От. Ми ж не будемо купляти жодного разу тобто, оці от йоршики для туалетів з золота, які у Путіна. Це знущання. Тут в Росії немає унітазу, а у нього йоршики золота. Тут це от рівень цього маразму. При наших миротворцях, при нашому гуманітарному контролі якби, культурного рівня от, цих племен, вони стануть жити реально краще. Тому вони з радістю багато хто буде приїжджати в Москву, буде хотіти там щось допалити, дознищити, особливо там народи Кавказу. А ми будемо якби контролювати цей процес, щоб руйнація Москви вона була лише там до певної межі, тому що в будь-якому випадку, якби масова ця вся боня, вона призведе до якихось нових потоків там біженців, оцих всіх. Тобто Москва все одно вона лишиться як велике місто, вона десь там погорить, там щось буде веселе, цікаве, багато буде бавовни, але вона лишиться, і ми просто будемо контролювати, щоб, зокрема, коли небудь приходять мавзолей, а у них вже буде така ніна. Вони ж зараз це ж. Типу, у них відновлення Радянського Союзу, це ж типу там вони по червоними знаменами йдуть. І я переконаний, коли буде російська парадка, то багато хто буде думати, це із-за червоних. Тому буде такий напис «Леніна не ссать», тому що все-таки це буде історичний монумент. І хай він стіни там будуть пофарбовані вже в жовто-блакитний цей. Але я думаю, Ленін там буде лежати. Може, ми якийсь іракез доробимо, щоб вже за цьому дати постмодерна. От. Але ми його збережемо як от настанову для всіх якби диких народів майбутнього, щоб не повторили от таких от невдалих соціально-політичних експериментів, як от. Формування Російської Федерації. Євгене, дуже дякую тобі за розмову. Дякую. Про крах Російської Федерації та майбутнє племен говорили з Євгеном Карасем. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Побачимось.